Виявляється, соціологія вже не є мірилом громадської думки. Нещодавно ми помітили, як проросійські телеграм-канали почали маніпулювати даними Google Трендів, нібито вони є результатами соціологічних досліджень. Google Тренди – це інструмент від Google, який відстежує популярність пошукових запитів. Для цього вибірка запитів коригується щодо того, де і коли здійснено пошук. Потім отримані показники переводяться в шкалу від 0 до 100. Значення 100 відповідає максимальній популярності запиту, тоді як 0 означає, що було за мало даних про цей запит. Наприклад, якщо спочатку запит мав рейтинг 100, а потім 50, це говорить про те, що його популярність зменшилася вдвічі. Ним зачасту користуються маркетологи для того, щоб слідкувати за трендами на ринку, сезонністю продукту, географією інтересу до товару та інше. І, як ми бачимо, пропагандисти. Так, у мережі поширили інформацію, нібито російською мовою в Україні спілкуються більше, ніж українською. Для обґрунтування цієї фейкової інформації пропагандисти додали до посту інфографіку, де стверджують, нібито 80% українців шукають у Гуглі квитки російською. За допомогою Google Трендів автори посту порівняли популярність запитів «Купити квитки» та «Купіть білети». Першоджерелом публікації є проросійський телеграм-канал «Малєвіч». Перші дописи з інфографікою публікували ще 25 грудня 2022 року. Тепер дані дворічної давнини почали знову розповсюджувати у 2024 році нібито як актуальну новину. Однак не можна робити висновок про загальне використання української чи російської мови в країні лише на основі одного пошукового запиту. Дані з Google Трендів не є результатами соціологічних досліджень. У самому Google зазначають, що Google Тренди – це не соціологічне опитування і не рекомендують робити висновки лише на основі цих даних, а користуватись декількома джерелами інформації. Ми маємо розуміти, що соціологічні дослідження мають відповідати певним критеріям. Мати репрезентативну вибірку. Як правило, це від 500 до декількох тисяч осіб, при цьому мають бути враховані всі групи населення за віком, статтю, регіоном проживання, рівнем доходу, рівнем освіти та іншими критеріями. Дані мають збиратися шляхом опитувань, проведених у певний період часу. Це можуть бути онлайн-опитування, телефонні опитування, інтерв'ю та фокус-групи. Після збору дані обробляються для мінімізації статистичної похибки. А сама статистична похибка має бути 3-5%, не більше. Саме це дозволяє робити на їхній основі загальний висновок, такий, який намагалися підробити фейкороби. Ба більше, якщо перевірити цю тезу у 2024 році, стає зрозуміло, що запитів щодо купівлі квитків українською стає все більше. У 2022 році пошуковий запит «Купіть білети» дійсно був популярнішим, ніж запит «Купити квитки». Так, середній показник пошуку російською був 32, українською – 11. Однак вже у 2023 році результати значно змінилися. Середній показник пошуку за запитом українською склав 54, а російською – 61. Станом на початок 2024 року українці вже шукають квитки українською мовою більше, ніж російською. Так, середній показник пошуку українською склав 80, у той час як російською – 63. Спростовують цю тезу і результати реальних соціологічних опитувань. Наприклад, у лютому 2024 року соціологічна група «Рейтинг» опитала 2 тисячі респондентів по всій території України, крім тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу, якою мовою ті розмовляють вдома. Результати – 59% розмовляють українською, 12% – російською, 28% – і українською, і російською. Також був випадок класичного фейку – підробка скриншоту за даними Google Трендів. У мережі поширювали інформацію про те, що нібито після підписання президентом Зеленським нового закону про мобілізацію в Україні різко зросла кількість охочих знайти нотаріуса та скласти заповіт. Перевірка статистики за запитом «Нотаріус скласти заповіт» у Google Trend за тим ж налаштуваннями, що й у пропагандистів, виявила, що сервіс не має достатньо даних про цей запит для того, щоб відобразити статистику пошуку. Це означає, що насправді вказаний проміжок часу користувачі замало використовували запити, які містять слова «Нотаріус скласти та заповіт» у будь-якому порядку. Отже, статистика пропагандистів вигадана. Щоб перевірити тезу пропагандистів про зростання популярності послуг зі складення заповітів, ми вирішили оцінити динаміку змін запитів окремо за словом «заповіт». Виявилося, що темою заповітів в Україні цікавляться стабільно однаково. Сплеску зацікавленості після підписання закону про мобілізацію не спостерігалося. Крім цього, на графіках сервісу уся статистика відображається суцільними, а не пунктирними лініями, як на фейковому скриншоті. Інструмент не робить передбачення щодо зростання чи спадання кількості запитів на майбутнє, а лише аналізує вже існуючі запити.
При перевірці пропагандистського скріншоту в інструменті Forensically помітні ознаки редагування. Окрім вказівної стрілки, до оригінального зображення додали саму лінію тренду та формулювання пошукового запиту. Це не єдиний абсурдний фейк щодо мобілізації після підписання нового закону. У мережі поширили інформацію, нібито одна з клінік Києва пропонує операцію зі зміни статі, щоб допомогти чоловікам ухилитися від мобілізації. Як доказ, додали скріншот із інстаграму клініки, в якому рекламують процедуру. Серед переліку послуг на сайті клініки OxalMed дійсно пропонується трансгендерний перехід. У рамках чинного законодавства України здійснити трансгендерний перехід має право будь-який повнолітній громадянин, а деякі оборотні втручання доступні і для підлітків 14 років за умови надання письмової згоди від офіційних представників, батьків чи опікунів. Процедури проводяться на підставі медичного висновку із відповідним діагнозом. Утім, клініка не закликала проводити операцію зі зміни статі, щоб не потрапити до лав Збройних сил. На своїй сторінці в Instagram OxalMed заявили, що такого оголошення не розміщували. Фейкову сторі створили за допомогою фотошопу, взявши за основу фотографії із справжньої історії клініки. До того ж, сам факт операції з трансгендерного переходу та зміна зовнішності не гарантують звільнення від військового обов'язку. В оновленому положенні про військово-лікарську експертизу в ЗСУ розлад статевої ідентифікації, якщо він різко виражений, робить особу непридатною до служби. Але якщо він виражений помірно, громадяни придатні до служби у військових частинах забезпечення, територіальних центрах комплектування, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. Це має визначати спеціалізована лікарська комісія. Тож ми бачимо, що пропагандисти не відстають від трендів та актуалізують теми своїх фейків. При цьому методи залишаються стандартними. Підробити картинку у фотошопі, видати старі дані за нові, нібито актуальні, і, звісно, зробити висновок про думки усіх українців на основі окремих даних, що аж ніяк не відображають загальні тенденції в суспільстві.